Більше 70 питань за 3 години. Мукачівські депутати ухвалювали важливі рішення і затверджували програму уже на наступний рік. Обговорили і земельні питання. Зокрема, у зв'язку із технічними описками, що допустили при оприлюдненні проєктів рішень, депутати скасували рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради про затвердження акта про визначення збитків власнику землі. Нагадаю, нещодавно в ефірі нашого телеканалу вийшов сюжет про те, що виконавчий комітет Мукачівської міської ради здійснює тиск на громадян, малий та середній бізнес міста шляхом нарахування їм збитків за, на їхню думку, незаконне користування чи невикористання земельних ділянок, на яких розташована нерухомість. Зараз міські депутати скасували це рішення виконкому. Нагадаємо, розгляд цих справ наразі уже перебуває у суді. Та одним із найбільш обговорюваних стало питання утримання Мукачівського аеропорту. Проектом рішення на його утримання на 2018-2020 роки передбачено більше 4 мільйонів гривень, тобто по 1 200 000 на рік. На думку деяких депутатів, це недоцільно, оскільки сам аеропорт у дуже занедбаному стані і витрачати на нього мільйони безглуздо. А за це рішення разом із ще кількома питаннями міський голова запропонував проголосувати пакетом. Які рішення підтримуємо, а якісь не підтримуємо. А їх треба лишати пакет. Звичайно, що ви нас поділяєте право виконати наші депутатські обов'язки. Як це ситуація зараз? Я вас просив, що давайте ми рішення до 69-го включимо пакетом, а 70-й проголосуємо окремо. Ви не захотіли цього робити. Відтак міський голова підняв правила пакетного голосування. Допускається у випадках, коли до жодного з проєктів рішень, включених до пакету, немає критичних зауважень, та більшість депутатів не заперечує проти пакетного голосування. Коли у жодних депутатів немає... Я ж казав, так, більшість депутатів не заперечує. Якщо є зауваження, тоді не можна голосувати пакет. Це друга умова. Якщо є зауваження, то це пакетом не можна. Як немає значення? У результаті депутат Казбріт висловив свою думку щодо аеропорту. Це руїни. Нам фактично із тих будівель залишились лише стіни і фундамент. Тобто в нас, звичайно, виникло запитання, для чого нам фінансувати. Це на 2018 рік передбачено 1 200 000 на фінансування цього комунального підприємства. Що там фінансувати, вибачте мене. Та як з'ясувалося, зараз стосовно ділянки, на якій зареєстрований аеропорт, тривають суди. Тому поки про ніяке рішення з його ліквідації чи ж відновлення навіть не йдеться. У 2015 році, 2 грудня, міським головою було подано до державного реєстратора міськрайонного відділу юстиції Закарпатської області заяву на реєстрацію прав, майнових прав щодо цієї земельної ділянки, яка перебуває перед аеропортом. Прокуратура подала позов до господарського суду, адміністративного суду, щодо неправомірності дій державного реєстратора з приводу реєстрації даної земельної ділянки за містом Мукачів. Незважаючи на це, міські депутати більшістю голосів таки затвердили заходи підвищення ефективності функціонування ММКП «Міжнародний аеропорт Мукачево». І тут виникає ще одне питання, яке стосується і аеропорту, і майбутнього палацу культури. Протягом кількох останніх років мукачівцям обіцяють, що палац от-от запрацює. Свого часу навіть кошти, які отримали від продажу плит аеропорту, мали піти на ремонт будинку культури. Те, що попередня каденція продавала, пам'ятаю, що ці плити були продані за безцінь. Ну і вчора ми відвідували аеропорт і бачили, що там взагалі нічого не залишилося. Ще ці плити, що там були, вони взяли і продали їх. І наскільки я пам'ятаю, плити були продані за вартістю біля 700 гривень за плиту. А сьогодні на ремонт Палацу культури у міському бюджеті передбачається 31 мільйон гривень. І такі неоднозначні моменти у спрямуванні бюджетних коштів та їхнього освоєння не поодинокі. Після цього питання депутати торкнулися ще одного, не менш дискусійного, а саме будівництво нової дороги вулиці Шептицького. Її ухвалюють у рамках планування бюджету на 2018 рік. На думку деяких депутатів, недоцільно зараз будувати нові автошляхи, коли немає можливості навіть відремонтувати старі. Будівництво нової дороги від вулиці Генерала Петрова до кільцевої розв'язки на трасі біля епіцентру, там де зараз будується новий супермаркет, як ми знаємо. Я не кажу, що ми проти будівництва нових доріг, це потрібно. Але на 18-й рік я вважаю, що коли в місті половина доріг старих перебувають в жахливому стані, по вулиці Духновича біля центральної бібліотеки проїхати неможливо. Всі ми знаємо, в якому стані вокзальна площа. То коли у нас старі дороги перебувають в знайдемо стані, то яка логіка будувати нові дороги? Тим часом міський голова не погоджується із такою думкою депутата. Каже, нова дорога значно спростить інтенсивний рух на автошляху вулицею Данила Галицького, що веде до міжнародної траси. На сьогоднішній день там вже виїхати і заїхати, проїхати важко. Для виїзду в місто потрібно подекуди півгодини, що створює самі ж пробки в корпі на території міста. Якщо ми почнемо зараз ремонтувати вулицю Данила Галицького, то взагалі
А на будівництво нової дороги, яка дуже зручно вела б до новозбудованого супермаркету «Сільверланд», який, як відомо, належить родині міського голови, у бюджеті на 2018 рік передбачено близько 11 мільйонів гривень. І незважаючи на усі проти нової дороги, програму з її будівництва таки затвердили. Загалом же на сесії розглянули та ухвалили більше 70 питань. Чи доцільно використають представники влади та більшість міських обранців кошти платників податків міста, тобто кожного з мукачівців, питання, очевидно, відкрите.